Всем доброе утро. Сейчас 7 утра. Ну, как обычно, уже нам не спится. Рано. Мы проехали сейчас до себя на дачу. Уже на дачу. Раньше мы тут жили в этом доме. Называется... Ой, называется «Место силы». Я сюда приеду, я тут хоть работы богато, но я тут всегда отдыхаю. Сегодня у нас предпраздничный день. Планируем поубирать за двором, навести порядок у дворе. Собака за нами соскучилась. У меня еще, конечно, не сошла опухоль. Я, наверное, дней 10 не могу справиться со своими зубами. У меня еще щека пухла. Дуже багато проблем было с моими зубами. Еле-еле очухалась. Даже ще чуть-чуть пухла ще осталась. Ну то ерунда, вже все позаді. Тепер будемо наслаждатися весільними деньками і будемо продовжувати працювати і знімати відео. А то я що там зовсім замучилась і не знімала. Планируємо, якщо буде сьогодні хороша погодка, зараз поубираємо за двором. Надо повыгребать по усаднику, на луках травку. Будет у нас хорошо, красиво перед праздником. Всех наступающим праздником. Еще побачимся. Ну что, ты, толстуха моя пришла. Толстуха, скучила. Ты скучила, да? Ты мяучила. Нос в чем тебе? Что ты уже зарывала? Что ты уже заныкала? Ховала, косточки ховала. Пошли. Идем. Помощница. Ты моя толстушка такая. Ты толстушка, да? Ты толстушка такая. Ты что такая толстая? Пошли. Куда пошла? Помощница. Вот так и начинается сезон. В этом году тепло, хорошо. Сезон начнется раньше. Це тут раскидано от кроликов сено с навозом. Оно еще перепашется фрезой, мотоблоком. Будет дополнительное удобрение. Трава не вымерзла, бурьяны не вымерзли. Все зеленее, мокрець зеленее. Там виноградник еще стоит. Пока открывать не будем, еще, может быть, морозы, еще рано. Дана! Дана! Прибегла, да? Ты примчалась. Моя ты хорошая. Идем, пошли, моя девочка, пошли. Идем. Тюльпанчики уже вылазят. Це не знаю, як називається. Це цвіточки жовтим цвітом цвітуть довго в іюні. Їх тут багато, вони саме воздушними корнями укріпляються і так ростуть по всьому огороду. Це ромашка тут вже вилазить, зеленіє. А це ще одна ромашка прийшла. Ти помічниця, да? Ти мішаєш мені? Дай я подивлюсь на цвіточки. Тікай. Ну тікай, ну хороша ти, хороша, хороша. Іди не мішай. Ну не пригай. Тікай, не можна. Ну не можна. Фу. Ну що можна з нею зробити? Вона мішає. Ти мішаєш, да? Так. Нарциси вже тут вилазять. Нарциси. Так, Бадану нічого не страшно, він не боїться, нічого не морозив, стоїть зелений зимою і літом, одним цвітом. Побагровіли тільки трошки листя, красні. Ну, а рози ще стоять отак у мене. Це просто корні я підгрібала, нічого більш не робила. Уже буду более тщательно обрезать их, как потеплее, подивлюсь,
Що тут у нас осталось? Живе. Що не живе, тоді пообрізаю. Все. Там під бутилкою теж у мене одна роза, яку я садила, з віточки. Потім від грибу подивлюсь, як вона перезимувала. Протикаються тюльпанчики. Я насаджувала осінню. Їх треба буде прополоти. Мокреться, слізе, аж сміється. Ряд тюльпанчиків. Ряд тюльпанчиків. Тому що вони в мене розрослись по всій клумбі, де попадя. Між розами везде попадались. Вон ще там осталась кучка тюльпанів. Вони розростаються, розкидаються по всьому огороду. Потім тяжело їх знайти. Хочу поубирати полусадники за двором. А чому на мене дивишся? То що я тебе знімаю? Ти хочеш, а мене знімають, да? Вже шипшина? Ні, це в мене плітучка роза тут. Треба порядки наводити. Це ось можжевельник розрісся. Зараз вже ці маки ось. На 9 мая, мабуть, і раніше зацвітуть маки, повитикались. Зараз буде вигрібатися. Так. Все, я поубирала. Старі листя повигрібала. Отак у нас починається дощик. Я думала, сьогодні буде хороша погодка. Ну, дощик теж нужен. Смить прошлогодню пиль, грязь. От у нас така стометровка до траси за двором. Багато уборки, звісно. Так тихо на вулиці, тепло, хорошо. Птички співають. А тихо, мабуть, должен пуститися дощик. Зараз починає моросить. По чуть-чуть дощик. Вроді би сонця нема, але не холодно. Все одно погода хороша. Зараз, може, ще трошки погребусь в цвітах на огороді. Замазура. Замазура, нос вимазала в кашку. Що ти обідала, а? Що ти кушала? Ай, ти замазура. Ти замазура, да? Нос витри. Що ти нос вимазала, а? Ти вимазала нос. Замазуріще моє ти. Ти мій толстунок. Толстушка ты моя. Да? Да вымазывай меня. Что, ты толстушка? Ай, толстушка. Так, котлет нажарили. Салатик с майонезиком, с огурчиком, с помидорчиком. И варится еще картошечка.